У Новомосковську труять домашніх улюбленців, ба навіть більше, стріляють по них. Господарі бідкаються, хтось це робить навмисно. Кажуть, просто так залишати ситуацію не будуть і звернуться із заявою до поліції. Як довести провину до хантерів, як карає за це закон, та як врятувати собаку чи кота, які довірилися кривднику? Відповіді на ці запитання шукала наша Дар'я Пшенична. Смаколик, приправлений отрутою. Саме таке частування скуштував улюбленець родини Филипюк. Біфу було 7 років, коли його життя раптово обірвалося. Бачиш, щось він гаркнув, я повертаюся, він облокотився в цей голуб заборчика. І таке враження, що він хоче себе за хвіст укусити. Ну, а скал прям такий скрутився. Тоді раз на лапах сунувся і упав. Господарі переконані, смерть пса не випадковість. Кивають на сусіда. Бачу, він щось йому кинув через ворота. Бачу, косточка. Ну, собака взяла, з'їла. Разів 10. Раз кинув, тоді через забор кидав там щось йому. А якщо б він його не прикармлював, він би загавкав. Я виглянув би в камеру, в домофончику, або вийшов би, раз собака розривається. Сусід від звинувачень відхрещується. Каже, такого гріха на душу не брав. Як би там не було, що б там не було, я не хочу тут клястися, землю їсти, доказувати, що я не то. Я йому сказав, говорю, Андрюха, вона вже стара, ти коли прививку її робив? От чумки, може в неї чумка? Зроби експертизу, говорю. Ну чого ти таке то? Значить, якщо я масла кидав, щоб вона їла, це не значить, що я її отруїв. Однак проти пана Леоніда налаштована вся вулиця. Люди говорять, чоловік давно недолюблює тутешніх домашніх чотирилапих. Вот это вот Ксюша наша, единственная уцелевшая, наверное, здесь кошечка. Да, да. В ней сейчас 2 пули. Он и прострелил раз, потом второй, перебил ногу. Когда-то у нас были кролики, я там управлялась, и вот он в чем-то стрелял, и пуля прямо мне вот так под носом, вот, вот так. Я месяц туди не ходила в огород, боялася. У мене був кот такий красавчик, Віталік, він підтримує, син мене, всіх любимчик, член сім'ї. Приходить одна ж, отут возле вушка пуля. Раніше, кажуть сусіди, доказів щодо жорстокого поводження з тваринами у них не було. Однак зараз мають відеозапис. З ним планують піти до поліції. Он висить камера, я пішов. Арсен, можна глянути? Можна. Ми глянули, з утра до вечора ніхто не підходив, видно, як він потихеньку на полусогнутих, на полуспущених підійшов, щось йому вкинув, і так на полуспущених і пішов. Найчастіше догхантери використовують отруту для щурів або ж медичні препарати, пояснює ветеринарка Ольга Фурсова. Характерні симптоми отруєння у тварин – судоми та блювота. Та якщо не зволікати, шанс на порятунок є. Постарайтесь немедленно извлечь это из пасти, если это еще не было проглочено. Если это было проглочено, нужно вызвать рвоту, постараться. Для этого можно использовать гипертонический солевой раствор, столовая ложка соли на стакан воды. Есть антидоты, но здесь уже время играет очень важную роль. Чем раньше будет введен антидот, то есть противоядие, тем больше шансов на то, что собака останется живой. За знущання над тваринами у Україні притягують до відповідальності. У залежності від тяжкості злочину кривднику загрожує штраф або ж навіть позбавлення волі. Вам необхідно обов'язково встановити відеосйомку, причому зробити її відкритою, повісити відповідні таблички на заборі. Далі, в випадку, якщо це відбувалося, вам необхідно обов'язково звернутися в правоохоронні органи, подати відповідне заявлення, собаку обов'язково передати в учреждення ветеринарне офіційне, де зможуть дати заключение о том, что стало причиной болезни собаки или ее смерти, не дай бог, да? Ну, или кошки, да, будем говорить о животных. Ну, и таким образом пытаться хотя бы противодействовать как-то догхантерам. Днями Верховна Рада прийняла законопроєкт про захист прав тварин. Тепер українське законодавство буде узгоджено з європейськими стандартами. За жорстоке поводження із тваринами передбачений штраф – від 3400 до 8500 гривень. За особливо жорстокі порушення можна загуркотіти за грати – від 15 діб до 8 років. Дар'я Пшенша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».